Наприкінці осені у Горінчівській ЗОШ, аби зберігати тепло у приміщеннях, замінили вікна на першому поверсі, де в основному знаходяться класи початкової ланки. Відтак третина вікон на школі була замінена, а нині вже й половина. Адже днями стартувала друга черга робіт по їх заміні. На другому поверсі ведуться роботи. Я думаю, що за декілька днів буде ці роботи завершено. Плюс це з фонду соціально-економічного розвитку, завдячуючи народному депутату України Лунченку, у нас буде повністю замінено вікна нашої школи. І з районного бюджету, завдячуючи нашим місцевим депутатам, виділені кошти і придбані, вони вже зараз знаходяться. Я думаю, на наступний тиждень заміняться вікна на спортивному залі та краєзнавчому музеї. Крім того, підлягають заміні і вхідні двері. Їх у школі є кілька, 7 одиниць. Потреба ж замінити старе на нове виникла кілька років тому, кажуть тутешні працівники. Нашим вікнам вже 75 років, відколи школа, і дуже була велика потреба їх замінити. Холодно вікна продували, вже старенькі, тягнув різні сквозняки, тому потреба дуже була велика в цих вікнах. Взагалом 176, значить перша черга була 35 вікон, друга черга з фонду соціально-економічного розвитку 46 вікон, ну і то буде остача третя черга, а на спортивному залі приблизно 20 вікон. Плануємо замінити повністю всі вікна на енергозберігаючі. Власне, зміни вже були відчутні взимку. На першому поверсі, де торік відбулася віконна заміна, стало у класах набагато тепліше. А наступної зими так буде по всій школі. До слова, проект на потужність школи понад 6 сотень школярів. Наразі ж тут навчається 512. Що стосується спортивної зали, то тут, окрім того, що мінятимуть вікна, здійснять і косметичний ремонт за рахунок районного бюджету. А ще в навчальному закладі активно працюють над облаштуванням внутрішніх вбиралень. Відповідні приміщення у школі давно є. Щоправда, усі ці роки, відколи функціонує заклад, вони використовувалися не за призначенням, і справляти нужду школярі бігали на вулицю у надвірний туалет. Вже цього року ситуацію виправлять. Скоріш за все, це трапиться під час літніх канікул. Принаймні так прогнозує дирекція школи. Однак не Горінчівською ЗОШ єдиною Хустський район нині крокує до покращень в освітній галузі. Зміни торкнулися і решти навчальних закладів. Також можемо говорити про Кошелівську ЗОШ, де буквально кілька днів тому завершилися роботи із так само заміни вікон та дверей. На тій школі, на енергозберігаючій, де завершилися роботи із приводу капітального ремонту спортивного залу. Крім того, біля села Кошелево, село Залом, так само ми на сьогоднішній момент у спільній співпраці із Чеським краєм Височина продовжили заміну вікон та дверей, буквально завершили одну чергу. На сьогоднішній момент очікуємо фінансування від наших партнерів із краю Височина і буквально продовжиться робота. Також голова райдержадміністрації додає, ремонтні роботи наразі розпочалися і у Вишкові, як у першій школі селища, так у тамтешньому україномовному ДНЗ. Спільними тими зусиллями нашої команди на чолі з Мирославом Золотановичем Болецьким, Валерієм Валерійовичем Лунченком, нашою командою районної ради продовжуються от такі роботи із капітального ремонту освітніх об'єктів медичної галузі. Уже в цьому році ми їх додаємо і можемо сміло про це говорити незабаром. Так само на фінішній прямій, скажімо так, ми з визначенням виконавців робіт по будівництву нових двох амбулаторій